Це найбільша за площею кімната в 13-й Хмельницькій школі. І саме її учні вирішили переобладнати під мультифункціональний хаб. Бо діти не мали не те, що сучасної актової зали для неформального спілкування, а й звичайної. Ведуча шкільних заходів нарікає, молодим людям ніде творчо розвиватися. Я б хотіла, щоб тут був актовий зал, так як у нас немає простору для всяких заходів. А простору для творчості школярі вимагають постійно, каже учнівська лідерка. Всі учні школи хочуть розвиватися, і вони є талановитими та креативними. Про креативність учнів заступниця директорки з виховної роботи говорить як про вимогу часу. Діти повинні бути у школі головні. Їх бачення, їх сучасність, їх креативність змінює простір, освітлює все навколо них. І тому я думаю, що їх ідея про такий сучасний простір в школі, вільний простір для спілкування, для творчості – це дуже чудова ідея, тому ми її підтримали, звичайно. Директорка ініціативу реалізувати проект «Артпростір» підтримує. Наші діти дійсно креативні і творчі, ними керувати не приходиться, вони самі дають ідеї і самі їх реалізовують. Наших діток потрібно підтримувати, а не керувати ними. Тож учні самі розробили проект, подали його на конкурс та виграли його. Ми оголосили в середині листопада конкурс шкільних проєктів, на які будь-яка школа могла подати свою ініціативу. Загалом до нас на презентацію тоді прийшло більше 40 представників різних шкіл міста. Отримали ми на початок грудня 8 заповнених заявок, з яких обрали переможцем 13-ту школу. Ця ініціатива йшла безпосередньо від самих учнів. Артпростір знайшов не тільки моральну підтримку від Хмельницького молодіжного клубу, а й фінансову в розмірі 10 тисяч гривень. Проте цих коштів недостатньо для реалізації задуманого, каже активіст школи, член учнівського самоврядування Влад Газда, який презентує спільний проект школярів. Це має бути мультифункціонально, тобто там має бути абсолютно різні за призначенням типу заходи. Це тренінги, лекції, семінари, збори, потім кінопокази, також наші шкільні концерти, репетиції і шкільні гуртки також там будуть. Тож хаб розмістили на краундфандинговій платформі GoFund та розпочали збір грошей. Школярам потрібно зібрати ще 27 тисяч гривень і долучитися до справи може кожен охочий. Та й робочі руки школярам під час ремонту не завадять. Світлана Поробок, Іван Мовчан для інформаційного випуску.